Прапор України на висоті майже 7 тисяч метрів та казкові краєвиди. Насолодитися ними сповна можуть лише ті, хто заради цієї краси ризикував життям і пройшов безліч випробувань. У команді альпіністів і Марина Філатова. А от і вітер, про який я вам все время розказувала. На гору Аконкагуа мало хто організовує експедиції. Вона не пристосована для альпінізму, та й сильний вітер, який там почасти буває, робить сходження особливо небезпечним. Але ці труднощі не зупинили Марину Філатову. Це ж від височайша точка, височайша вершина Южної Америки. А у мене так виходить, що я піднялася на Кіліманджаро, височайшу Африки. Потім Монблан, який спорить з Ельбрусом за самую високую точку, там як границю провести по Європі. І от тепер Аконкагуа. Коли під час сходження стихія набирає обертів, підтримка команди вирішальна, розповідає Марина Філатова. Каже, залишившись сам на сам, великий ризик загинути. Я бачила дуже близько смерть звичайного чоловіка, да, жінки, яка точно так же, як і я, хотіла піднятися на вершину. Вона піднялась на неї і погибла на спуску. Під час сходження, каже, багато чого переосмислила, а головне зрозуміла. Заради гір готова відмовитися від багатьох речей, які раніше у житті займали забагато. Если мои цели в горах будут еще более амбициозными, мне 100% придется отказаться от чего-то, что я делаю в обычной жизни, потому что мне нужно будет очень много времени на тренировки. Пані Марина розповідає, через насичений графік роботи чоловіка, міського голови Дніпра Бориса Філатова, родина збирається разом нечасто. Каже, використовують будь-яку можливість побути разом. І саме у цей час мріють про спільні мандри. Ми з таким восторгом используем возможность хотя бы коротко путешествовать. Раньше мы намного чаще это делали. Увесь вільний час Марина Філатова присвячує власному розвитку, підкоренню нових гірських та спортивних вершин. Каже, щиро вірить у справжні почуття, у любов та дружбу. Головним подарунком долі вважає людей, які знаходяться поряд, і залюбки ділиться досвідом, якщо її приклад захоплює. Бо переконана, декому він може бути стартом для нових особистих досягнень. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».